кажу про свою студію, розкажу про один із наших проєктів, який ми недавно здали. І просто поділюся досвідом, як, чому власне була ідея створити власну студію. Це вже чи мікрофон. Ну, досвід роботи вже є якийсь там років 10-15, скажімо, але власне студія і свою майстерню, та ідея прийшла не так давно. До певного часу влаштовувало працювати в колективі ще з архітекторами і іншими. Тобто, і сьогодні, якщо говорити глобально про те, які моделі існування архітектурних фірм можуть бути, та, то ми можемо говорити про архітектора як про одиницю, коли він там, наприклад, фрілансер, йому не потрібен колектив, так, він працює дистанційно, можливо, навіть замовником, і це також має право на життя. Так, ми говоримо також, попередній спікер згадував про варіант, коли архітектори працюють, чи не архітектори, айтішники, самостійні одиниці працюють в таких форматі коворкінг, якихось майданчиках. Та в мене коли ще не було такого слова як коворкінг, такого поняття як коворкінг, в мене був досвід працювати в межах одної там, скажімо, площі, яку ми винаймали там четверо незалежних архітекторів. Кожен з нас мав свій невеликий колектив. В когось було троє, в когось було четверо, в когось було п'ятеро людей, але для замовника це справляло цікаве враження. Він потрапляв в майстерню, де було 20 чоловік. Він нас приймав як один великий колектив. Це виглядало дуже цікаво, дуже захопливо для самих нас. Ми один в одного набиралися досвіду. Це мало право на життя, але з часом ти ростеш, ти розвиваєшся, в тебе з'являється потреба у створенні власного імені, власного колективу. І якщо говорити про стан речей на сьогодні, то в мене працює там 15 чоловік. Це є архітектори, це є дизайнери, це є конструктори. І відповідно дуже добре, що пройшовся якийсь шлях, і я усвідомив насправді, чого я потребую як одиниця, яка здатна там формувати якісь проекти, продукувати якісь проекти. Ну і коли, скажімо, я задався такою ідеєю створення власної майстерні, мені повезло знайти, я працюю у Львові, так, мені пощастило знайти приміщення на Горищі. Погане зображення, напевно, нічого ви не зрозумієте, але, до речі, дайте мені пульт. Пожалуйста, переключайте, дайте нам. В голосовом режимі, пожалуйста, так буде удобніше. Ну, власне, що мені потрібно було площа, яка би помістила там мій колектив. Так. Ну, це знайшлося місце на Горищі, з якого видно центральну частину Львова. Принаймні, так було до останнього часу, поки мені трошки не забудували. Але ну, принаймні, такий посил був, що це мало бути обов'язково в центральній частині. Ну, я не знаю, як для мене, як для архітектора, це такий надихаючий фактор. І така площа знайшлася. Мені пощастило, це була площа без жодної там несучої стіни, без перегородок. Я собі сам міг її напланувати, розмістити, позонувати. І насправді все помістилося. Крім власного, давайте, можливо, далі не зупинятися. Другий поверх, мені це вдалося, тому що Горище мало достатньо висоти. Ну і в першу чергу, коли я говорю про арт-простір, формування власного арт-простору, то це є місце, де ти працюєш, місце, з ким ти працюєш, це колектив, і місце і для людей, яких би ти міг зібрати для формування команди. Тому що для архітектора, для дизайнера формування команди, учасників, це є велике
має значення. І що саме цікаво, що в формуванні цього, цієї майстерні прийняли участь ну, практично всі учасники, з якими я працюю, з якими я спільно здаю проекти. Це і там умовно, щоб було розуміти, це і вентиляційщики, це хендмейдери. Там це вузькопрофільні спеціалісти по кожному із розділів там проектування, та тобто чи там чи ну що я маю на увазі? Ви бачите вентиляцію, ви бачите умовно людей, які там робили ці там сходи, там і так далі, і так далі. Всі учасники по оздобленню, всі прийняли участь. І давайте бачите. Ну і це вже результат, що вийшло. Тобто мені вдалося зробити так, що розмістилися люди, сам колектив. Мені було дуже важливо мати нарадний кабінет, в якому давайте ви. А я буду по ходу розказувати. Тобто нарадний кабінет, в якому проводяться, ну зрозуміло, якісь зустрічі наради. На другому рівні є мій власний кабінет, в якому я зловив себе на думці, що бувають такі навіть дні там чи тижні, куди я взагалі туди не потрапляю. Хоча я собі думав, що я там буду умовно сидіти і наглядати за процесом, хоча так не відбувається. Тобто є в мене ще дуже класна така опція, яка практично при виборі, скажімо так, локації майстерні чи самої майстерні стала визначною. Є в мене тераса. Загальна квадратура, скажімо, мого моєї майстерні 137 квадратних метрів. Ну і насправді все те, що я собі планував, воно тут і помістилося. Вдалося мені залучити хендмейдера, з яким я там працюю останніх, напевно, там 10 років, який по моїх ескізах робить якісь там речі, там починаючи від світильників до якихось предметів дизайну. Там, от, наприклад, цей світильник там реально там з алюмінієвої там дротові там накрутив і щось получилося з цього. Зараз там починається предметка, я можливо детальніше зупинюся на якихось речах. Це мій другий рівень, який вдалося зробити. На перший погляд тут є багато місця, хоча, скажімо, де ти не проекспериментуєш, не на самому собі. Для замовника я би не наважився використати простір з висотою там 2,10. Від балки до підлоги в нарадному кабінеті вийшло так само достатньо експериментальна площа, тому що там більша висота, тому що 2,05 – це ну, той мінімум, який є заборонений, скажімо, якщо ми говоримо там, про висоти допустимі, то там хоча б мало бути 2,40 чи 2,50, а в мене абсолютно комфортно себе почуваю в габаритах, які там не є більшими, там 2,05 нарадному і 2,10. В моєму власному. Це, власне, та тераса, власне, умивальник, який там робився по власних ескізах, так само. Це ті розкішні речі, які потрапляють в нас або на смітник, або десь кудись в підвали, тому що ці батареї були, ці радіатори були в Національному університеті Франка якийсь час. Керівництво університету надумало зробити реконструкцію, вони опинилися десь в підвалах, мені вдалося їх знайти, дати їм друге життя, і так що я тішуся, що вони десь зараз не припадають пилюкою. Ну, один із там світильників, які так само робилися по власних ескізах, світильник павук, ну так само. Можливо, для коли ти архітектор, коли ти продукуєш проекти індивідуальні, коли ти маєш справу з речами предметного дизайну, ну, власне, було в офісі показати, що можна робити по власних ескізах, показати команду, на що вона здатна. Ну, якби один із якийсь, не знаю, чи вам видно. Світильник павутини, це вже про що я розказував, з алюмінієвого дроту щось накручено. Ну і, власне, якісь такі речі, це також хлопці, з якими я колись провчився в
художньому коледжі Труша. І вони не покинули цю справу і до сих пір займаються керамікою. І я їх також залучаю до якихось речей. Ну, от нічого нового, скажімо, ті ж самі столи Ріва, які представлені в Мілані вже не перший рік за 25-30 тисяч євро. Мені вдалося зробити там за 20 тисяч гривень. А це, власне, один із прикладів невдач, які в нас так само трапляються. Тобто знайшлася дуже живописна дошка, яку я хотів там залити ібоксидкою. Все було дуже класно. І я собі уявляю, що би було, якби ця дошка була знайдена замовником, і замовник би собі вимріяв зробити з цього якусь класну річ. Тому що то, що буде далі, ви побачите, як її реально вбили через те, що використали там неправильну технологію, але було задоволення проекспериментувати на самого себе, якби на хендмейдера я не дуже образився, але не вийшло, то не вийшло. Але от він мені похвалився, Андрій, все дуже класно, залилося, і бокситка лягла ідеально, прошу дивитися на результати. Рівно через 5 хвилин він в паніці мені перезвонив про те, що нічого насправді не вийшло, тому що він не витримав технологію, і бокситка зварилася. Він не знав про те, що після того, як такі речі там робляться, можна ще раз назвати. Тобто бокситка має температурний режим, яка нагрівається наступних 40 хвилин після того, як сформувався об'єм. І він про це не знав, я також, ну, якби результат. Тепер, зато ми знаємо, що робити з наступними замовленнями, як поступати зі бокситкою. Ну, це кілька слів про мій власний офіс, про майстерню. А далі я розкажу вам про останній проєкт, який нам вдалося запустити. Цього року пішла перша черга запуску. От, 3 роки тому цей об'єкт в Чернівцях виглядав таким чином. Це якась там споруда радянського часу. Ви бачите, 3 поверхи. І ідея була така зробити багатофункціональний розважальний комплекс, в якому були б там паби, ресторани, дискотека. Ідея якась стартова, базова, і от наскільки ентузіазм архітектора вистачає для того, щоб переконувати, більше сили архітектора має вистачити, щоб переконати замовника на свою ідею. Ну, мене вистачило рівно на рік, я боровся дуже за цю ідею, я старався йому пояснити, що Заха Хадір має мати своїх продовжувачів, чому б не в Чернівцях, але його це не переконало, і воно пішло трошки простішим способом. В результаті, ну, також вийшло, я вважаю, непогано, але не так відважно, як би могло бути. Це до того, що, власне, наполегливість в переконанні замовника має не останнє місце. І насправді, на сьогоднішній день я шкодую, що я його не дотиснув. Ну, але десь там фінансова сторона так само мала місце. Зовні це абсолютно, ви бачили, фасад сучасна стилістика, але всередині, ну, оскільки в мене є багатофункціональний якби об'єкт, то вирішилося так, що перші 2 поверхи паб і ресторан будуть власне пабівськими в тому розумінні, в якому ми розуміємо, як має виглядати паб, а вже дискотека там буде ультрасучасною, і це все мало працювати на контрастах. Ну і от так от виглядає власне перший поверх, це є ресторан, запустився він в лютому цього року. Ну, стало на сьогодні, можна сказати, що заклад успішний. І, власне, можливість продукування таких об'єктів є реальною завдяки сформованій команді, про яку я додатково розказував перед тим. Тобто тут залучилися ті всі люди, з якими я там знайомий і працюю останніх, там, я кажу, 10-15 років, і які є спрацьованими. І от, власне, все, що тут є, всі деталі інтер'єру, це робилося в колективі з людьми, які, ну, кожен є професіоналом, скажімо, на своїй ланці. Тобто там, починаючи від
кахелю, там, меблів і вентиляції, то, власне, це є результат роботи одного ну, спрацьованого, скажімо так, колективу. Можемо далі, в принципі, якщо дивитися по конкретно по фактурах чи по оздобленню, то там попередньо просто цікава була, що можна назвати. Ну, от, тобто, як використати фактуру, як вона може працювати в інтер'єрі. Фактура, яка там умовно є найдешевшою і там підручною. Це в даному випадку це був ракушняк, який там десь ми привезли з Херсону, і він там коштував копійки, але ми порізали його на такі, скажімо, плитки. І перше враження в кого, ну, якість насправді не передає. Ну, всі кажуть, що це, напевно, якась там, не знаю, дуже супер дорога італійська плитка. Хоча це насправді ракушняк, самий примітивний, який може бути матеріал в нашому там регіоні. Це вже другий поверх, і як бачите, що насправді стилістика другого поверху абсолютно є продовженням першого. І на перший погляд це не зрозуміло, чому не можна було проекспериментувати і не зробити його зовсім іншим. Але це все стане зрозуміло, коли заграє повністю комплекс. Зараз там є на стадії виконання вже там і дискотека, і ті всі решта опції, які є в цьому розважальному. І стане зрозуміло, що він є багатофункціональний і різний по стилістиці. Цих два поверхи — це якби продовження є один одного. Просто перший поверх — це акцент на відкритій кухні, на там м'ясо, вино, пиво і так далі. А другий поверх — тут час від часу проводяться якісь концертні заходи, кожного тижня є якісь групи, і це такі реально тусовочна крапка в Чернівцях. Хоча от відважність замовника мене особисто не перестає дивувати, тому що локація, ну реально, я не вірив в перспективу того, що об'єкт може працювати на такій відстані від живого центру, який десь має і свого і туриста, і відвідувача в ресторанах, і в, так, ну, взагалом є рух. Це абсолютно по мірках Чернівців це околиця, але тим не менше заклад успішно себе показав і працює. І тут просто відважність самого замовника, ну, не лишній раз переконала, що та експерименти — це власне те, на що треба відважуватися, бо тут воно, кажу, себе оправдало. Ну от це, власне, є остання фотографія з того, що я міг показати по цьому закладу. В загальному, якщо ми говоримо про от моя тема там формування арт-простору, то це є для мене, це, я кажу ще раз, місце роботи, це є колектив, з яким ти працюєш безпосередньо, і це є та команда, яка тебе оточує, яка тебе підсилює, яка тебе доповнює, з якою ти здатен якби здавати цікаві роботи. Це одна із них. Ну, наступний раз покажу ще щось. На суті, в мене все. Ще якісь запитання? Дякую. Друзья, во-первых, аплодисменты для Андрея Асанова. А во-вторых, конечно, хотелось бы вопрос.